Шановні кияни і гості столиці, хотів би привітати з усіх учасників цим святом сили і мужності. Ви всі заздалегідь є переможцями, яких так потребує наша держава, особливо в ці тяжкі часи. Кожного дня, незалежно від погоди, ви рятуєте людські життя, і країна безмежно вдячна вам за це. Я щиро радий, що ми активно впроваджуємо міжнародний досвід, оскільки ми знаємо, що ці змагання проводяться за зразком міжнародно відомих змагань системи Firefighters Combat Challenge. Тому я бажаю всім перемог, яскравих вражень і чим більше порятованих в житті. Дякую всім, бажаю гармонії. Державної служби з надзвичайної ситуації Микола Чечоткін. Дорогі мої рятувальники, шановні кияни, шановні гості столиці, я сьогодні маю честь привітати наш багатотисячний колектив Державної служби України з надзвичайних ситуацій з Днем рятівника. В черговий раз цей день Україна відзначала 17 вересня, а також і святом сили і спорту, яке ми сьогодні розпочали тут, на центральній вулиці міста Києва, на Хрещатик. Звертаючись до рятувальників, хочу сказати, що ви обрали досить складний шлях в своєму житті, але це одна із самих найблагородніших професій. Щодня ви доводите нашому суспільству про те, що кожен громадянин може розраховувати на вашу допомогу. Сьогодні нам всім потрібні герої, які не втратили чуйність. Саме на таких людях, як ви, сміливих, здорових, чесних, добрих, тримається весь світ. Всім рятувальникам, які в ці хвилини, святкові, будні і вихідні дні несуть службу, я хочу побажати, щоб ви завжди поверталися додому здоровими і неушкодженими. Сьогоднішні змагання – це також свято, і дуже приємно те, що в цих змаганнях приймають не спортсмени, а звичайні рятувальники, які щоденно виконують свої завдання і функції, які покладаються на нашу службу. Не менш приємним є те, що в складі учасників змагань є і дівчата, які виконують також завдання з не меншим навантаженням, ніж хлопці. І я хочу всім побажати сьогодні нових успіхів, нових досягнень, і нехай переможе сильніший. І не менш важливе, хочу звернутися до вас всіх, щоб ви дотримувались правил безпеки для того, щоб запобігти поширенню коронавірусної інфекції. Бережіть своє здоров'я, своїх близьких, і нехай Господь Бог береже вас, ваші родини і нашу Україну. Слава Україні! Героям слава! Та рятувальники України. Бути рятувальником – це означає бути сильним не лише духом, а й фізично. Саме тому особовий склад Державної служби України за звичайні ситуації приділяє багато уваги тренуванням та спорту. Сьогодні цю 12-метрову вежу висотою в 4 поверхи намагатимуться підкорити рятувальники з 19 команд із різних куточків нашої країни. І це далеко не всі випробування для майбутніх чемпіонів. Тож ми вітаємо учасників. Бажаємо їм сил та наснаги подолати усі етапи змагань, а глядачам видовищної боротьби і яскравих емоцій. Отже, всеукраїнські змагання «Найсильніший пожежний рятувальник Київ-2021» оголошуються відкритими! А зараз запрошуємо почесних гостей переглянути фінальні забіги серед жінок у номінації «Тандем». Серед жінок на червоній доріжці займають свої позиції представниця міста Києва Чехместа. А на фініші ми попросимо Олексія заспівати гімн України. Отже, 3, 2, 1, марш! Поїхали! Слава! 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 Сл
поліції рятувальника. Олександр залишається буквально декілька метрів. І ще фіксується результат, коли пересікається.